Дорогі друзі, шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, нині ми відзначаємо 65 років з Дня перемоги над фашизмом. Щиро вітаю вас з цим святом. Ми, сини батьків і дідів, хто здобув цю велику перемогу. Я не можу сьогодні подякувати своєму батькові за те, що він зробив для перемоги, пішовши в 1944 році 18-річним юнаком на війну. Але я хочу тим, хто залишився живим, хто сьогодні ще може сказати своїм онукам про ту велику перемогу, щиро подякувати за все те, що вони зробили, звільнивши нашу землю від фашизму. Міцного вам здоров'я, доброго настрою, і хай весни перемог ще довго радують вас. Свято вас, дорогі друзі!